Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні у нас з вами незвичне відео з двох причин. По-перше, ми вийшли за межі моєї кімнати з книгами і перебуваємо на березі Стиру. А поза камерою ви не можете бачити обриси Луцького замку, але знаєте, що він там є. І друга причина незвичності відео полягає у тому, що крім мене буде говорити ще й автор книги, оскільки нещодавно він приїздив до Луцька і мав презентацію у книгарні «Є». Тож я зробила невеличку підбірку його розповідей про що книга. А Василь Карп'юк, ще літо, але вже все зрозуміло. Книга вийшла у видавництві «Старого Лева» у 2016 році, і це збірка есеїв. Насправді, ви знайдете тут абсолютно про все на світі розповіді, але, як на мене, це книга про гори, можливо, обгортка так впливає, можливо, те, що я страшенно люблю Карпати, і тому звертала увагу в книзі саме на розповіді, які відбуваються там. Трішки про самого автора Василь Карп'юк. Він родом з Івано-Франківщини, і окрім того, що він письменник, він також один із засновників відомого видавництва «Дискурсус», яке географічно розміщується там, звідки родом Василь. Ви зможете почути перший вірш, який написав Василь Карп'юк в 11 років, а також почути, як він декламує один з есеїв з цієї збірки. Тож додивіться відео до кінця. Але хто зможе розказати вам про книгу краще, ніж сам автор? Тому почнемо з того, чому книга так називається. Дивимося. Бо ця назва якраз саме, її синонімом може бути слово одне – серпень, так? Але коли б було просто серпень, то були б інші асоціації, ніж ті, які потрібні. Так, це фраза із розмови з поетом Василем Тарасюком, якого я дуже люблю як поета. І так само випала нагода просто бути з ним знайомим, спілкуватися час від часу. Він родом із села Прокурава, а я родом із села Брустори, це Косівський район. От, ну, напевно, Герасиміка усі знаєте, так, поет, 80-ник, лауреат Шевченківської премії. Але попри наше сусідство, от я скористався нагодою і показав йому колись свої перші вірші. Ну і так почалося наше знайомство, і час від часу, коли він приїжджав до батьків в село, я з свого села приходив і сиділи, спілкувалися. Дуже часто записував ті розмови на диктофон. От. І серпень – це такий один із постійних часів його приїздів на батьківщину, бо він живе в Києві постійно, бо його день народження так само в серпні, в кінці серпня. І цей час для нього є дуже важливим. От. І серпень – це ще літо, але вже все зрозуміло. Що зрозуміло, детальніше написано у відповідному тексті. Тобто один із текстів, одне із оповідань, колонок із цієї книжки тлумачить, чи пояснює, чи розмірковує довкола цієї теми. Було би Карпат, то не було би Карп'юка. Очевидно, в моєму прізвищі корінь Карпат присутній, так? Та я не знаю, зрештою, в цій книжці з одного боку багато Карпат, а з іншого боку не так вже й багато. Тут багато ще є якихось духовних моментів, багато є буденних моментів, просто якихось спостережень, речей, які зворушують. Я собі так люблю жартувати, що ця книжка і загалом те, що я пишу про своє село, це є така прихована реклама. Колись в майбутньому, там, можливо, я собі заклав якийсь план відкрити там якусь туристичну базу. Але поки що я пишу книжки, і всі читачі, які зараз читають цю попередню, це все буде лишатися в їхній пам'яті, свідомості. От, і коли це все станеться, і вони всі поїдуть, збірка коротких текстів. Тобто все-таки писати велику книгу, один цілісний твір часу не вистачає. Хоча, можливо, не так, тому що часу не вистачає, а тому що
поки що в мене свідомість продукує якісь тексти саме в такому форматі. Багато з них писалися як колонки в різні видання. Тобто я вже кілька років в газети, на сайти пишу різні тексти, інколи це буває щось суспільне, але найчастіше це власне такої тематики. Ну і ця потреба писати час від часу якісь тексти дозволяє мені, власне, дозволило написати цю книжку. Бо примусом зробити це, чи, тобто, ну це би постійно відкладалося, навіть якщо в мене є бажання, я хочу написати. Але якщо немає нагальної потреби, я краще піду щось, зроблю те, що треба вже, там, не знаю, викину сміття чи ще щось. Чи буду працювати, власне, з видавництвом. А коли була така потреба, ці тексти писалися регулярно і так вони написалися. Тобто, коли я тільки починав десь у 2009 році писати найперші колонки, то я вже так собі мав план, що згодом це має бути книжка. І, тобто, з 2009-го вийшла вона цього року, але завершена минулого року, 6 років, так? Для такої книжки це не так мало. Можна би написати 6 таких книжок за цей час. Або, принаймні, так в 6 разів товстішу. На жаль, пишу не так багато, як хтось інший, але не так мало. Ну, зрештою, у кожного якісь свої ритми, тому я думаю, що добре, що буде читати цю книжку, то помітить, що це, з одного боку, певні історії, сюжети, які розповідаються, але, окрім того, є багато такої лірики, якихось таких поетичних моментів, поезії, в прозі, ну, не без цього. Читати, напевно, треба так, небагато. Можна читати навіть протягом, вони сформовані так за календарним роком. Весна, літо, зима, осінь, тобто такий каркас. Чому так я обрав? Тому що окрім якихось окремих історій незалежних, є багато таких описів, пов'язаних саме з порами року. Тобто коли садять картоплю, коли кохи, ми в брустерах з усім цим живемо. Тому такий формат можна читати протягом всього року. Можна читати зранку. Можна читати з кавою або з чаєм. Найкраще не спішити нікуди. І не перед сном, бо можна заснути. Прочитав свій найперший вірш, і він верлібер виявилося. Ну і не тому, що я хотів верлібер написати, а певно тому, що не вмів римувати. Летять журавлі у теплі краї і забирають осінь з собою. Я теж полетів би із ними, але я літати не вмію. Тоді попрошу я у журавлів, щоб скинули кілька пір'їнок. Тоді полечу я у теплі краї разом із журавлями. Прочитаю різдвяний. Називається «І неможливо не повірити». Кожного святого вечора має святий обов'язок терти мак. Округлий макогін роздушує маленькі зернини, як грішні душі, і вони пускають молоко на знак покаяння. Коричнева порожниста макітра стає чистилищем, а гарні узори на зовнішніх стінках ілюстрованим шляхом до життя вічного. Бо тільки у раю така краса може статися. Дуже гарний день надвечір'я Різдва Христового. Немає сонця, тому й нема фляцинки. Та не надто холодно, бо хмарно. Але ввечері мають бути малі колядники, які світитимуть своїми голосами. Так гарно терти мак великим макогоном у затиснутій між колінами макітрі і знати про вечірню коляду, нічне народження і завтрашню радість. Так гарно, але так смертно. Вертаємося з батьками з цвинтаря. Повтрушували дзвінків налиплий сніг, помолилися. А бабуся лежить,
тихенько, глибоченько. А по цвинтарі люди, то там, сніги обмітають, уквічують хрести смереченою, прикрашають дощик. Вертаємося утоптаною стежкою, в лице морозно, чи холодно бабусі. Її ж поховали в тонкому зеленому светрі, кіптар з'їла міль. То були останні дні серпня, бабуся на фотографії у кіптарі. Зі смерком відімкнули світло. На святвечір. Хіба по-людськи? А як же? Розпинати по-людськи. Будемо вечеряти при свічці. На столі пиріжки з повидлом, риба смажена. Мама вже принесла з кухні до хати. Ще ліпить вареники з маком, і сестра помагає. Тато кутає маржину. Я сам у хаті з цими наїдками. А не їв з вчорашнього вечора, бо нині не можна. Але ж чому не можна? Ніхто ж не побачить. Бог побачить. Але ж він нікому не скаже. Зі сходом першої зірки сідаємо вечеряти. Тато запалює свічку, молимося. Беремо по великій ложці пшениці з маком, медом, горіхами, родзинками. Після пшениці можна їсти інші страви. Нарешті приходять малі колядники, провіщаючи Різдво Христове. Тоненькі дитячі голоски розливаються хатою. Прийшов з колядою і малий Руслан. Він проголосив Різдво Христове швидше за єпископів і обійшов у картонній короні із картонними крилами 8 присілків. По дальших хатах ходив ще з обіду, а до нас недалеко, то й вночі не страшно. Його тато живе в сусідньому селі і слухає, як колядують чужі діти. А матір віддає найдорожче і дозволяє на святвечір їсти з коромби. Зайшовши до хати, Руслан проказує захриплим голоском: «Христос народився!» І неможливо не повірити. І це знову я з вами. Сподіваюся, вам сподобався такий формат відео. Обов'язково напишіть мені про нього, тому що незабаром буде ще одне схоже з презентації Олексія Чуби у книгарні «Є» у Луцьку. І взагалі мені просто цікаво, чи ви б хотіли дивитися з уривками авторів, чи вам цікаво, коли огляд робить тільки блогер. Якщо вам сподобалося це відео, ставимо лайки, підписуємося під мій канал. І до наступних зустрічей!